Вітання всім, хто обирає наш телеканал. Мене звати Ірина Марків. Підіб'ємо підсумки доби 5 серпня. Сьогодні у випуску. Целулітовий завод – потужне підприємство. Під загрозою знищення – центр іпотерапії. Відкрили двері – функціонування ДНЗ. Буйволинна ферма – туризм запрацював. Станом на ранок 5 серпня в Україні виявили рекордну кількість заражених коронавірусом за добу. Занедужила 1271 людина. Найбільше нових випадків в Львівській та Одеській областях, а також у Києві. 24 людини минулої доби померли від хвороби. Такі дані наводить карта Ради нацбезпеки та оборони. Зазначимо, що попередній антирекорд був 30 липня. Тоді зафіксували 1197 нових випадків. Цього разу на 74 заражених більше. На Закарпатті 78 нових випадків коронавірусу за добу. Протягом 4 серпня за екстреною медичною допомогою в області звернулося 376 пацієнтів. З них 41 з ознаками гострої пневмонії та 20 з підозрою на COVID-19. Підтверджено коронавірус методом ПЛР за минулу добу у 78 закарпатців. 4 людини померли. Загалом з початку епідемії 5462 закарпатцям встановлено діагноз COVID-19. Минулого року у Воловці загинув учень. 11-річний Сергій потонув у річці під час шкільної перерви. Обговорювали це питання під час наради у селищі з головою обласної адміністрації. Далі – без коментарів. Дитини нема. Ви розумієте, дитина пішла до школи і тонула на території школи. Діло в тому, що по сьогоднішній день директор не відсторонений. Директор не відсторонений, працює. Навіть тимчасово. І каже, що в неї чоловік депутат і все порішає. Вони закінчується контракт. І зараз вони протягають, вона подає документи, її протягають обратно. Що ви протягуєте там? Що там не зрозуміло? Я лише виконую обов'язки. Ну і що? Ні, 18 серпня буде дедлайн. Ваша позиція яка? Можна я скажу? Там буде конкурсна комісія, вони будуть рішати. Я один питаю. Яка комісія? Ну так яка. А ваша позиція у вас є своя думка чи ні? Ні. Умова. Проведення конкурсу. Є обмеження і застереження щодо кримінальних проваджень з підозрою відносно осіб? Ми не знаємо. Я ці питання не вів, я не... Ну, як ви вивчали? Ну, як це? Ви ж керуєте освіту, як ви вивчали? Як ви не вивчали? Чуєте мене? Я вам ще більше скажу, на території школи от є картопля. Смішно, звісно. Але картопля на території школи обгороджена чотирма тими. А от до річки, де там дирка, вона не була загороджена. Ну, це, ну як можна керівника не мати? Керівник ходив кожен день і бачив ту картоплю. 2 роки. Ну невже не можна було 1,90 м присла поставити, щоб там закрити ту дирку? Родина загиблого хлопця звинувачує у трагедії директорку навчального закладу, бо та не забезпечила встановлення огорожі на березі річки. Крапку у цій справі має поставити суд, однак розгляд затягують. Нагадаємо, директорку школи з Воловця прокуратура обвинувачує в неналежному виконанні обов'язків, що призвели до смерті неповнолітнього. Йдеться про випадок, що стався під час паводку, коли загинув 11-річний хлопчик. Інцидент трапився у Воловці під час шкільної перерви. Між 5-м і 6-м уроками школяр пішов подивитися на річку Вича, в якій піднялася вода, послизнувся і впав у воду. Його віднесла течія. Тіло дитини знайшли наступного дня за 3 кілометри нижче за течією. Головний санітарний лікар України Віктор Ляшко розповів, які щеплення насамперед варто зробити дошкільникам, школярам та дорослим. Про це заступник міністра охорони здоров'я сказав під час онлайн-брифінгу. Цитую. Дошкільникам потрібно мати 4 щеплення проти дифтерії, кашлюку, правцю і поліомієліту, 3 щеплення проти гепатиту Б і гіп-інфекції, 1 щеплення від кору, краснухи, паротиту, 1 щеплення проти туберкульозу. Школярам під час або перед навчальним роком необхідно додатково провести деякі щеплення проти кору, краснухи і епідемічного паротиту, а також від дифтерії, правцю і поліомієліту. За словами головного санлікаря, якщо зроблені усі щеплення, то вакцинація школярів до 14 років не проводиться, не враховуючи щорічне сезонне щеплення від грипу. Ляшко також додав, що після 16 років всі повинні здійснювати ревакцинацію від дифтерії й правцю кожні 10 років. Ця вакцина надається безоплатно,
кабінетах щеплень. Тому ті, хто не зробив цього, мають звернутися до свого сімейного лікаря і провести ревакцинацію. Садочки в Ужгороді запрацювали. Усі 30 ДНЗ міста 5 серпня відкрили свої двері після довготривалої перерви для своїх вихованців. Щоправда, не для всіх. Для кого саме і в яких умовах заклади функціонуватимуть, розкаже Ірина Ковальчук. Це 5-річна Анастасійка з мамою. З самого ранку, попри дощ, поспішають в садочок. Після довготривалої перерви дошкільні заклади Ужгорода нарешті запрацювали. Радості. Розкажи, кого ти зараз будеш зустрічати там, за ким ти скучала? Саме більше. Дениску. Дуже добре, бо діти дуже заскучили. Вже на цих на майданчики вже всі обходили, облазили все. У дворах дітей теж дуже багато граються. І діти заскучали вже за садочком. То вже за друзями, вже каже, обніматися будемо, аж не знаю як, що задушимо друг друга. Так що надіємося, що все буде добре, та й будемо ходити. У садочку відкрили кілька входів, аби уникнути скупчень. На одному дітей зустрічає вихователька, на двох інших – медсестри. Привітно зустрічаємо рано діточок, перевіряємо температуру дітей, беремо довідку, довідка має бути відповідно з того числа, з якого дитинку приймаємо. Відмічаємо, в нас є реєстр, відмічаємо температуру 4 рази на день. 4 рази на день, через 4 години. Сьогодні в нас 4 дітей, має бути ще 5 дітинка, але в зв'язку з тим, що справки, щоб справки батьки взяли, я думаю, що з завтрашнього дня більш-менш помаленьки дітки соскучилися за садиком, так як і ми за ними. Міряємо. 36 і скільки? Не знаєш цифри читати? І 8. Підготовлені у нас тільки старші і середні групи повідвідують дитячий садочок. Відкриті у нас 3 входи. Приймаються на дитячих площадках повинні, але оскільки сьогодні дощ, ми мусимо їх при вході в приміщення приймати. Коври в групі забрані. Ну, це все, що відповідає санітарним правилам. Іграшки тільки такі, які можуть оброблятися. При вході в групу обов'язково є коврики, які змочуються дезрощеном, ну, по мірі необхідності, щоб ноги витирати. Дезасоби на кожній групі є, рукавички у всіх є, маски теж у всіх забезпечені. Зрошування і дезінфікування кожних 2 години. Це няні всі проінструктовані. Ну, а вологе прибирання так, як потрібно, 3 рази на день. У перший день дітей у групах небагато – 3-5. Хочу я садочок. Дуже дружу. І грать на вулиці. Почав. Навчально-виховний процес організували згідно санітарно-гігієнічних норм. Першочергово у нас йдуть індивідуальні набори для художньої діяльності, аплікації так само. За попередні 2 дні, понеділок і вівторок, ми проводили детальні інструктажі з усіма працівниками садочка про їхні дії під час карантину. Організація освітнього процесу з дітками проводиться з дотриманням дистанції. Цей вид роботи дозволяє. Це якби організоване заняття. Максимально дітки мають проводити час на свіжому повітрі. Але сьогодні вони в групі, так як погода цього нам не дозволила. Загалом у садочку 13 груп. 5 з них наразі відкриті – це середні і старші. Із 320 вихованців за списком о 9 ранку присутні 10 діток. Очікували хоча б 20. А вже з понеділка передбачають достатнє наповнення груп, адже потрібно батькам виходити довідки та організувати дітей. Кримським випускникам, що бажають продовжити навчання в материковій Україні, нададуть індивідуальний супровід в період вступної кампанії. Про це передає «Укрінформ» з посиланням на інформацію у Фейсбук представництва президента України в Автономній Республіці Крим. Крім того, в представництві президента в АРК повідомляють про необхідну допомогу з переходом через контрольний пункт в'їзду-виїзду в районі ООС та наданням індивідуальної консультації. Представництво президента України в АР Крим нагадує, що цього року випускники шкіл з АР Крим та міста Севастополь мають можливість вступити в ВЗО та заклади професійно-технічної освіти по всій території України.
З новою переправою. На Воловеччині відновили зруйнований повінню міст. Ще наприкінці 2017 року велика вода пошкодила підпори. Частина ґрунту обвалилась, в результаті чого просіло і перекриття. Як наслідок, частина села, а це понад півсотні будинків, залишилася без сполучення. Спершу тут зробили тимчасову переправу. І ось нарешті запрацював новозбудований міст. Зараз таким міцним мостом може похизуватись далеко не кожен гірський населений пункт Закарпаття, каже Тишівський сільський голова. Зруйнована переправа в селі Котельниця була наприкінці 2017-го. І ось нарешті завершились роботи з будівництва нової. Вже розставлені знаки дорожні, нанесено пішохідні переходи, розмітка зроблена. Ми вже силами сільської ради зробили освітлення, відеоспостереження зробили на мості. І не тільки відновилася інфраструктура села, а й навіть міст цей став окрасою нашого гірського невеличкого села. Нова конструкція міцна та надійна, каже голова села. А все тому, що зроблений міст вже за новими сучасними технологіями. Міст будувався вже за новими технологіями, робилася розвідка геодезична, потім бурили і потім клалися сваї вже за новими технологіями, так що міст вже сучасний. Замість підпор палії з'явилася міцна огорожа, а береги укріплені габіонами, щоб вода їх не розмивала. А от що було 3 роки тому, каже, страшно і пригадати. Підпору мосту підмило, перекриття просіло, частина ґрунту обвалилася. Повністю перервав функціонування села, тому що село поділено на дві частини. З цієї сторони моста знаходиться школа, садочок, клуб, магазин, кладовище сільське, пасло сільське, де випасають худобу. І внаслідок руйнування моста все було перервано. Місцеві своїми силами зробили дерев'яні кладки. Згодом тут збудували тимчасову конструкцію. Тим часом розробляли проектно-кошторисну документацію для будівництва нової переправи. Після чого нарешті розпочались роботи. Як проходить будівництво мосту, проінспектував і голова Закарпатської ОДА Олексій Петров. Всього на об'єкт витратили майже 9,5 мільйонів гривень державних коштів за програмою «Велике будівництво». Дуже задоволені. Ми тут ходили, ми чогось не завалили тут, на цій дорозі. Ну, хлопці дуже потрудилися, бо дуже тяжкий труд клали, дуже робота була велика. Ну, то дуже качественно, взагалі, у нас без слів. Все було відрізано взагалі від світа, то ужасно було. Ну, та сторона була провалена, думаємо, зараз як завалиться щось, то взагалі. А тепер взагалі безподобно. Місток гарний, файно зробили, все добре. Місцеві кажуть, нова переправа зможе витримати і більш потужні повені, тож переконані, цей міст простоїть ще і 100 років. У серпні вартість блакитного палива зросла на 9%. «Нафтогаз» встановив на серпень 2020 року вартість газу на рівні 3 гривень 24 копійок за кубометр. Таким чином, від липня ціна блакитного палива зросла на 27 копійок. Компанія пояснює зростання вартості газу тим, що ринок входить у сезон високих цін. Так традиційно відбувається перед початком опалювального сезону. До слова, з 1 серпня в Україні стартував останній етап реформи ринку газу. Відтепер українці зможуть самостійно обирати постачальника блакитного палива в залежності від їхніх уподобань. Депутати Закарпатської обласної ради затвердили програму розвитку міжнародного аеропорту Ужгород на 2021-2025 роки. Відповідне рішення обласні обранці прийняли на 18-й сесії облради. Нагадаємо, на сьогодні Закарпатське обласне комунальне підприємство «Міжнародний аеропорт Ужгород» перебуває у складному фінансовому стані через відсутність регулярних авіарейсів, обслуговує переважно чартери. У прес-службі Закарпатської облради зазначають, реалізація заходів програми розвитку з ОКП «Міжнародний аеропорт Ужгород» на 2021-2025 роки сприятиме відновленню виконання регулярних авіарейсів, збільшення кількості чартерних рейсів та обсягів перевезення пасажирів, відновлення вантажних авіаперевезень, поступове створення умов для підвищення фінансово-господарської самостійності підприємства, його бездотаційного самоокупного функціонування. Близько 20 років тому у Мукачеві почав діяти центр іпотерапії для реабілітації дітей з ураженнями нервової системи. Нині через запеклий конфлікт колишніх партнерів та друзів цей заклад під загрозою знищення. Деталі у сюжеті.
Пан Тиберій працює з кіньми все життя. Близько 20 років тому вирішив створити у Мукачеві реабілітаційний центр для дітей з органічними ураженнями нервової системи. Відтак почав шукати приміщення для розташування такого центру. Я шукав місце, де би приютити кількість коней. І тут ми із хазяєвами цієї бази дійшли до такої... такого консенсусу, що якщо я би вклав би сюди гроші, вони би мені дали приміщення. Тоді, розповідає чоловік, спираючись на дружні стосунки, вони уклали усний договір. Аби робота стартувала, довелося вкласти 50 тисяч доларів. Пан Тиберій каже, облаштував майданчик, побудував стайні, організував водопостачання. Загалом зробив все необхідне для повноцінного функціонування ферми. Однак, додає, з часом ситуація докорінно змінилася. Вони знаходяться власниками, і вони дискутують зі мною, угрожають мені, що спалимо конюшню, конів виженемо. Конфлікт триває вже більше 2 років. Від погроз чоловіки вже давно перейшли до реальних дій, каже пан Тиберій. Зелена зона, що тут нам зараз її перепаскудили. Тут у нас була красива площадка, і коні тут у нас працювали. Ми взяли трактором, то все нам все позакривали. У нас був сад, це колись я його ще й посадив, тот сад, собственноручно. Все відібрали, сказали, що у нас вже з'явилися покупці нові. Кажу, раз з'явилися покупці, переписуйте, розраховуйтеся з нами, кому ви довжні гроші. Та розраховуватися з ним ніхто не збирається, каже фермер. Натомість чоловіки зі свого боку тільки посилюють конфлікт. Після зруйнування ділянки для тренувань вони перейшли до нищення парканів на території центру. А днями навіть відключили електроенергію, що потягло за собою відсутність води на фермі. Хотіла би розголосу цієї справи, щоб органи зайнялися і дійшли до консенсусу, і довели цю справу, знайшли винних. Пан Тиберій додає, приміщення готове й покинути, але для цього необхідно облаштувати нове, адже коням потрібні належні умови для існування. Сподівається, конфлікт вдасться врегулювати мирно, в інакшому випадку звертатиметься до правоохоронних органів. У Мукачеві затримано уродженця Івано-Франківщини, підозрюваного у серії злочинів. До Мукачевського відділу поліції надійшло повідомлення від місцевої мешканки про крадіжку з її квартири дороговартісної шуби. Як з'ясувалось, невідома особа проникла до чужого помешкання через незачинене вікно. Під час проведення слідчих та оперативних заходів поліцейські встановили особу крадія. Ним виявився 28-річний, раніше судимий, уродженець Івано-Франківської області, який винаймав квартиру в Ужгороді. За місцем його проживання поліція вилучила викрадене в жінки хутро. Окрім цього, встановлено, що чоловік того ж дня намагався проникнути до приватного житла іншого мукачівця. За обома фактами слідчі вже повідомили про підозру фігуранту. Суд обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою. На Хущині у селі Сокирниця є потужне підприємство по видобутку і переробці цінного мінералу – цеоліту. З об'єктом в ході робочого візиту кількома днями раніше ознайомився голова Закарпатської ОДА Олексій Петров. Єдиний в Україні цеолітовий завод розташований на Закарпатті у селі Сокирниця Хуцького району на території Сокирницького родовища. Цеоліти – велика група мінералів, які використовують у найрізноманітніших галузях промисловості для очищення природних вод, як адсорбенти для одержання цементу, у сільському господарстві для підвищення родючості ґрунтів, збереження добрив від вимивання, у тваринництві як біологічна добавка у корм, забезпечує високий приріст молодняку, підвищує несучість курей. Цей мінерал широкого застосування видобувають і переробляють на підприємстві Цукирницький цеолітовий завод. Нещодавно з ним ознайомився голова Закарпатської ОДА Олексій Петров. Цеоліт, це є силікат кремнію свого роду. Він має дуже широкий спектр застосування. В медицині, в сільському господарстві. Ми безпосередньо працюємо на споживача, який нас бере дану продукцію для виготовлення цементу. Це Івано-Франківський цементний завод. Виключно на цьому кар'єрі. Цей кар'єр в повному обсязі все видобування, яке відбувається, відправляється на Івано-Франківськ, на цементний завод. Працює 57 працівників місцеві, податки платять тут, виплачують. Соціальний пакет також, як директор сказав, повністю забезпечено. Дуже цікаво, що ми його зберегли. Держава видала дозвіл на спецкористування, є кар'єр. Відповідно до гірських геологічних розвідок
Україна має тут на Закарпатті має до 20 мільйонів тонн цього целіту. Сукирницьке підприємство складається із двох частин – кар'єру по видобутку корисної копалини та заводу по переробці целітової продукції. Ми маємо, у нас є дві площадки земельних, одна земельна ділянка – це є під нашим безпосереднім заводом, де ми знаходимося. Інша земельна ділянка, у нас є кар'єр, де ми безпосередньо здійснюємо видобуток корисної копалини. Підприємство справді потужне, як щодо виробництва, так і щодо кількості робочих місць. Наша середня продуктивність нашого підприємства за минулий рік ми зробили 245 тисяч тонн готової продукції. На 2020 рік нас заплановано виробництво в обсязі 340 тисяч тонн. Тобто в деякій мірі ми збільшуємо виробництво, за рахунок того ми збільшили кількість робочих місць. З 245 до 340? Так, так, так. Приємним є те, що підприємство у час карантину не занепало, а навпаки – набрало обертів. Тут збільшуються об'єми виробництва і, за словами керівництва заводу, найближчим часом і площа підприємства розшириться. Як результат, збільшиться кількість робочих місць і, відповідно, надходжень до місцевого бюджету. Криза внаслідок карантину зачепила всі установи, які жили та працювали завдяки туристам. Не виняток і буйволина ферма, що на Виноградівщині. В період жорстких обмежень, а це близько 3 тижнів, на території ферми не було жодного відвідувача. Проте зараз ситуація значно краща. Карантин через пандемію коронавірусу зачинив людей у домівках. Першими це відчули працівники туристичної галузі. Майже всі такі установи залишилися без відвідувачів. На виняток і буйволина ферма, що на Виноградівщині. Карантин – це для ферми означало стоп життя, тому що в першу чергу ми базувалися на відвідувачах на місці, презентація буйвола, молочної продукції, продажа, але оскільки почався карантин, відвідування були заборонені, туриста не було, ферма припинила своє функціонування близько на 3 тижні. Проте тут майже одразу знайшли вихід із кризової ситуації, додає пані Інна. Все ж таки ми почали більше онлайн просувати нашу продукцію, нашу ферму. Таким чином змогли дожити до закінчення карантину і, дотримуючи всіх санітарно-епідемічних норм, почали функціонувати. Нині на фермі про карантинну кризу навіть не згадують, адже щодня зустрічають від 20 до 30 гостей з усіх куточків України. Взагалі ми любимо, звісно, їздити за границю теж, але в Карпати ми особливо любимо. Ми тут вже не перший раз, а зараз вдається путешествувати на машині, тому ми вибрали саме Карпати, тому що ми їх дуже любимо. Туристи, у свою чергу, додають, карантин дав можливість більше подорожувати саме рідними місцями, вивчаючи нові маршрути. Тож, поки нема змоги виїхати за кордон, саме цим і займаються. В Закарпатті я вперше, чудово. Ми сьогодні бачили вже оленів, там страусів, багато різних тваринок. А це туристи із Тернополя. Кажуть, закарпаттям подорожують не вперше. Однак жодного разу потрапити на буйволину ферму не вдавалося. Зараз першочергово прокладали маршрут саме сюди. Ми вже 102 рази були в берегу, а вже пару років хотіли сюди приїхати. Нарешті жінка каже, не будемо загоряти, не будемо їсти, не будемо пити, їдемо сюди. Включили навігатор і він нас привів точно сюди. Працівники буйволиної ферми кажуть, найбільше туристів із Львівщини, Київщини та Одеси. Вистачає гостей із Закарпаття. Для кожного організовують екскурсію та пригощають продукцію власного виробництва, дотримуючись усіх санітарно-епідемічних норм. Зелений туризм – напрямок, який ніколи не втрачає своєї актуальності на Закарпатті. Та кожен власник все ж намагається привабити відпочивальників чимось особливим. Одна із незвичних садиб діє на Воловеччині. А особливо вона тим, що під будинком колись проходила частина лінії Арпада – усім відомої оборонної системи часів Другої світової. Більше розкаже Світлана Комлєва. Зверху сільська садиба, під нею справжній бункер. Для кожного туриста, хто цікавиться історією, пані Ірина готова провести міні-екскурсію та розповісти, частину якого військового об'єкта колись були ці приміщення. Це наш бункер, він збудований в 36-му році австро-угорцями, і тут був телефонний вузол. Наші тунелі, всі по яким проходили поїзди, і цей міст, він був замінований. І цей бункер відповідав за непрохід диверсійних груп. На територію. В разі того, якщо вони були б прийшли, то були б зірвані всі тунелі. Оборонна лінія, що створювалася угорськими військами в Східних Карпатах в часи Другої світової, простягалася майже на 600 кілометрів. Вона не була суцільною і складалася з окремих вузлів оборони.
Тут був бункер, але в 44-му році, коли австрійці, австро-угорці підписали мирну угоду з радянською армією, то вся лінія Арпада була здана без бою. Тому залишалися ці бункери, але зараз їх з 100 бункерів залишилося буквально 5-6, які можна ще подивитися, які доведені до ладу, які не зруйновані зовсім. І тоді оцей бункер у нас серед цих 5 бункерів, які ще існують. Після війни землі були розпайовані, на цьому місці збудували будинок, а вже колишній бункер використовували як погреб, де тримали овочі. І лише 10 років тому новий власник вирішив відкрити тут сільську садибу та спробував зацікавити відпочивальників історичним минулим краю. Це карта лінії Арпада, яка проходила тут у нас на Закарпатті. І тут розміщені всі села до мельчайших таких подробностей, де, коли воно і що було. То зараз не на будь-якій карті можна знайти те село, де проходила ця лінія Арпада. Найбільше туристів сюди приїжджали за кордону, розповідає пані Ірина. Однак через карантин іноземців зараз немає. Взагалі-то багато іноземних туристів їдуть. Дуже багато їде в цих мадяр. Вони тут у нас історик такий є, який нам книгу свою залишив. І тут як історична пам'ятка, і він дуже багато туристів привозить. І з Данії, і французи були, американці, і англічани були. Дуже багато у нас туристів за кордону, тому що вони дуже цікавляться історією. Чехи, до чехів дуже багато приїжджають, розвідувальні ці групи. Цей рік карантин, і іноземних гостей майже немає. Жінка каже, вже стало традицією, що кожен турист залишає такий собі автограф. Ми дозволили писати на стінах, і це вже як наша візитна карта нашого готелю. І тому всі знаходять десь якесь місце, яке ще залишилося, ми його не фарбуємо, і кожен там уже десь намагається десь вкласти свою частинку в ці надписи. Та за цей рік через малосніжну зиму та поширення коронавірусу влітку нових автографів майже не додалося. Однак сподіваються, наступного року ситуація зміниться, і відпочивальники знову будуть сюди їхати і відкривати для себе Закарпаття. Такими були головні новини цього дня. А вже завтра дізнаєтесь про таке. Туристи повертаються. Карпати ваблять. Сторічна школа – унікальний заклад. Наразі я з вами прощаюся. Бажаю гарного настрою та хороших новин. Побачимось!